Христос посеред нас. Шановні наші телеглядачі, у сьогоднішньому ефірі у нас, як зазвичай, на каналі М-Студіо йде передача «Духовне джерело». У випадку, якщо у вас буде бажання переглянути ці передачі ще раз, вони відбуваються у записі, тому можете їх подивитися на каналі Synopsis TV, який знаходиться на єпархіальному сайті m-church.ua. Також унизу на ваших телеекранах ви зараз маєте можливість бачити електронну скриньку, куди ви можете відправляти ваші запитання, і у наступних ефірах священники будуть намагатися дати на них вичерпні відповіді. А сьогодні ми з вами зібралися поговорити на злободневну тему. Зараз ми з вами переживаємо досить непростий час, я так вважаю, він торкнувся кожного із нас, і не можемо сказати, що десь я його не переживаю, або мене це не стосується, чи ще щось. Це зараз час карантину, час пандемії. І найбільш болючіша тема для нас, зазвичай буває, як для батьків, це наші діти. Якщо раніше вони мали менше вільного часу, тому що десь були зайняті в школі, на якихось гуртках, у літній період часу діяли літні дитячі табори, навіть у нашій єпархії їх було кілька, то зараз ми фактично один на один залишаємося більше часу своїми власними дітьми вдома. І це, на превеликий жаль, показало нам, що у нас, батьків, є дуже багато непорозумінь з дітьми. Є дуже багато таких, я би виразився, можливо, навіть недопрацювань, і ми бачимо, що наші діти, ми їх десь в якійсь мірі втрачаємо. Вони пропадають у соціальних мережах, вони пропадають у гаджетах. І тому тема сьогоднішньої нашої передачі – це карантин та гаджетозалежність наших з вами дітей. Тема, звичайно, глибока, тема болюча, тема, на яку можна говорити довго, багато. І тому на сьогоднішній день у студію ми запросили людину. Я в першу чергу, напевно, скажу, що представляючи її, це мама чотирьох дітей, троє з яких зараз відвідують школу, яка є кандидатом філологічних наук Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, яка також є співавтором журналу «Фамілія», яка веде рубрику «Життя відомих та знаменитих людей», це Крижановська Марія Віталіївна. Ми вас вітаємо у нашій студії. Дякую. Раді бачити вас. І думаю, сьогодні у нас буде такий конструктивний діалог і спілкування, і ми з вами зможемо поділитися, десь, знаєте, можливо, навіть напрацюваннями, власним досвідом, як у цей складний період часу фактично ніхто із нас ніде не почитати, не почерпнути не може якоїсь інформації, ні у когось запитатися, ні навіть самі батьки в розпачі зустрічаючись з тим, що а що робити з дітьми, як з ними говорити, як їх не втратити. Тому що бачимо, що ми багато в чому наших дітей втратили, особливо це підлітковий вік. І мені цікаво було б вас дізнатися, а от як саме зараз цей час проводять ваші діти, що ви з ними, про що говорите, які напрацювання, можливо, зможете поділитися якимось таким цікавим досвідом для інших батьків, які вони будуть намагатися втілити у своїй сім'ї, у своїй родині. Хоча, звичайно, скопіювати все докорінно неможливо, бо кожна сім'я, кожна людина, кожна дитина індивідуальна, і підхід до кожної також повинен бути індивідуальним. Але якесь раціональне, цікаве зерно, думаю, кожен з нас зможе взяти для себе і спробувати у практичній роботі зі своїми власними дітьми. Дійсно, питання дуже болюче. І, по-перше, що я хочу сказати, мені близька ідея того, що ми повинні змінити докорінним чином діалог з своїми дітьми. Коли ми відчули, що ми з ними проводимо більше часу фізично, постає питання про якість цього часу. І мені, як мамі, постає перше питання, як їх об'єднати, навіть якщо вони різного віку, різних інтересів, у них різні ідеї щодо майбутнього, різні уподобання. І водночас дати кожній дитині індивідуальний час. Це, мабуть, точка найболючіша. Діти різні, і, наприклад, якщо з найстаршими потрібно вести діалог, спираючись на те, що б вони хотіли дізнатися від нас, вони часто задають питання про майбутнє, то дітям середнього віку, наприклад, важливо відчути просто, що мама і тато близько, що цей період не страшний, вони відчувають ту хвилю страху, яка, на жаль, так чи інакше зачепила кожного з нас. Ну, а з найменшими, наприклад, вдома ми складаємо казки.
незвичайний, можливо, момент, але найкращий... Цікавий, до речі, дуже цікавий. Тобто, я вибачаюся, що перериваю вашу думку. У цьому складанні казок участь діти також приймають, чи вони просто пасивні слухачі? Буває по-різному. Найкращий час для цього, як я для себе вибрала, це час перед тим, як вони будуть спати. Це не моя особиста думка, десь я прочитала, і вона стала мені близькою, що дитина в цей час стає, дитина будь-якого віку, вона стає маленькою і ближчою до батьків. А мені здається, потрібно... навіть дорослий хоче вірити у казочку, і десь, коли ти засинаєш, оці всі буденні, рутинні, оці наші всі справи, які вимотують, виснажують людину, інколи пух і прах розбиваючи всі твої мрії, надії, плани. І ти хочеш бути такою маленькою, беззахисною дитиною, яка хоче вірити свято, вірити в якесь чудо. В щось найкраще. І цей час, коли це дуже важливо, що мама або тато, як правило, мама, вона може присісти, а дитина саме лежить, вона перебуває в тому стані, вона відчуває, що їй вже не 14, а, наприклад, все-таки 5. Вона може побачити, що мама поруч. І казку, ви поставили питання про те, як вона створюється, дуже цікаво. Іноді через цю казку я відповідаю на питання, яке в мене виникло до них або у них до мене на протязі дня. Колись вони задали мені питання, чи так важливо бути красивою. У мене троє дочок і один син. І я почала розповідати їм про внутрішню красу. І так народилася така дуже простенька казка про три мушлі, дві з яких були дуже гордими. І вони вважали, що перлини заховані саме в них, дорогоцінна перлина, яку шукав король для своєї дочки. І третя, маленька, майже непомітна, саме вона стала, як сказати, тією попелюшкою, яку в кінці кінців на пляжі відкривають. І саме в ній схована ця дорогоцінна. І я підкреслила цією казкою, що в абсолютно простенькій людині або людині, яка не привертає погляд відразу, може бути прихована велика краса. Іноді я прошу їх продовжити казку або сказати, як на вашу думку, що буде траплятися далі з чарівним героєм. І тоді вони підключаються до цього. Чим менші дітки, тим краще вони відповідають на мої питання. Вони схильні до цієї творчості, але казки запам'ятовують. І одного разу, коли вони спитали мене, задали філософське питання, чи важко бути мамою, я думала, як їм відповісти на це питання. Ну, звісно, мені важко, якщо чесно. Да? І як відповісти на це питання, і тоді народилася моя вигадана казка «Ірочка, мамочка». Я розповіла про дівчинку, яка дуже хотіла бути дорослою. І на три дні, як правило, чудо відбувається, ця дівчинка стає на місце своєї мами, а її мама перетворюється на маленьку дитину. І власний досвід виливаєте, і учите тим самим своїх дітей, як бути дорослим. І ця казка була сповнена жартів, тому що я перевела не на такий, знаєте, рутинний лад, як важко мити посуд, прибирати, прати, а я намагалася, і ми дали жартів цю казку, і ця дівчинка, яка раптом стала дорослою, вона мусила робити все те, що робила її мама, а поради не було від кого чекати, бо мама була маленькою. І це її дуже збентежило, і вона потрапляє в безліч ситуацій, які вона абсолютно не очікувала, смішних ситуацій. І вони досі згадують цю казку. От, і я сказала б, що це стало такою навіть терапевтичною якоюсь точкою, ми сміємося, вони зрозуміли, я думаю, моє послання про те, що роль мами дійсно непроста. Цікавий досвід, чи що цікавий, тому що досить часто, чекаючи від реалії цього світу, наші діти намагаються сховатися. Якщо вони так ховаються за такими терапевтичними засобами, як казкотерапія, тікаючи у віртуальний світ і десь там мріючи, розвиваючись і духовно зростаючи, то статистика нам говорить, ну, як на мене особисто, дуже жахливі речі. Припустимо, статистики говорять, що 54% користувачів у віці від 13 до 23 років в онлайні проводять від 3 до 4 годин на добу. 31% 4-6 годин на добу проводять у соціальних мережах. І більше 45% опитаних саме цього віку дітей, вони не уявляють взагалі свого життя без мобільного телефону, без інтернету, без соціальних мереж, тобто без цього віртуального світу. І у нас, бачимо, така особливо зараз загострилася під час карантину, тому що у дітей є багато вільного часу, вони починають втікати у віртуальний світ. У світ інтернету, у світ соціальних мереж, де вони там собі починають шукати співрозмовників, людей, які їх розуміють, з якими їм зручно, де вони відверті, відкриті, як вони говорять, можуть бути самими собою. Але у світі ця проблема досить таки нагальна, вона назріває в тому, що людина почне ставати асоціальною.
Вона не знає, як поводитися з живою людиною, вона не знає, про що з нею говорити, як з нею спілкуватися. І отак таки виникають уже замкнута родина, де батьки з дітьми не мають контакту. Ви з чимось таким подібним зустрічалися чи не маєте такого досвіду? Ви знаєте, ми не виключення, і наша родина, і мої діти. Чим старші вони стають, тим більше часу, на жаль, вони десь проводять на своїй особистій території. Я знаю, наприклад, що в підлітковому віці, як правило, це не є навіть нормою. Дуже намагаюся бути в курсі, читати. І мені дуже важко зрозуміти, де межа, за якою я, як мама, повинна десь включити цю кнопку контролю. Мені не хотілося бути тираном, який би якось відбирав мобільні телефони. Не думаю, що це, наприклад, в моєму випадку спрацювало б, або це було б позитивно. Але мені хотілося зберегти, перш за все, конструктивність і діалог з ними. І тому, перш за все, я прошу їх розказати, що саме вони, поділитися, який досвід, які враження вони виносять із, навіть соціальних мереж вони менше там проводять часу, а от, можливо, якісь сайти, що вони читають, чим вони цікавляться. Вважаю за доцільним зберегти контакт, зрозуміти, в якому напрямку, як молоде деревце, росте гілка того інтересу. І якщо я бачу, що час буває, витрачається не на потрібну мету, я намагаюся пояснити їм, що час не можна повернути. Розпитую їх, що їм подобається, що не подобається. Я вважаю, що це абсолютно важливий аспект. І, звичайно, я їм кажу про те, що поза межами соціальних мереж є реальне життя. І в цьому реальному житті ми мусимо чогось навчитися, робити якісь щоденні кроки, буденні кроки. Тут дуже треба підкреслити важливість щоденної праці, творчої, фізичної, вийти з цієї маленької капсули, в яку так часто закриваються сучасні діти. От саме дуже так цікаво, тому що вікова психологія говорить, що у молодому віці, доки ще діти маленькі, для них батьки являються авторитетом, вони повністю відкриті, все довіряють, про все розповідають. Коли вже вони трішечки підростають, у них з'являються такі невеличкі таємниці, з якими вони можуть поділитися радше зі своїми ровесниками. Тому що десь, можливо, завдяки одному віку, одному розвитку, соціальному статусу, вони один одного легше розуміють. І тоді між дітьми і батьками виникає такий свого роду стіна, прошарок, через який дуже важко пробитися і добитися, щоб діти були відвертими і розповідали все, як на сповіді, от свій духовний, душевний стан. Як від цього добиватися, щоб діти настільки були відвертими з вами, так все розповідали, ділилися своїми враженнями, переживаннями, інколи навіть думками і тим, що вони читають у соціальних мережах? Так як деколи я, працюючи практичним психологом, часто зустрічаюся з тим, що діти мають якісь свої таємниці або теми, на які важко поговорити з батьками чи з дорослими, і вони починають їх шукати в мережі інтернет. Там, звичайно, інформація є різношерста. Є інформація, яка приносить користь, є інформація, яка радше може зашкодити, аніж чомусь доброму навчити. Як досягнути цього консенсусу, довіри з дітьми і небоязні відкритися своїм батькам? Як ви це у своїй сім'ї втілюєте? Я зрозумію, питання питання важке, складне. Для того, щоб ці маленькі двері бажання говорити відкрилися, я думаю, що потрібно, по-перше, мати дуже багато терпіння батькам. Я б назвала це відкритим каналом спілкування. Знаєте, у підлітковому віці цей канал часто, буквально фізично, ти відчуваєш, що його замкнуто на маленький золотий ключик, який невідомо де прихований, і мені далеко не кожного дня і не кожного разу видається відкрити його, знайти особливий підхід. Рецепту готового немає, але, мабуть, все-таки говорити в цілому. Тобто я наполягаю, наприклад, щоб за столом, ми всі, можливо, бачили в інтернеті картинку, коли за великим столом зібрана родина, але кожний дивиться не на співрозмовника, а на екран свого телефону. Вона стала знаковою. І, наприклад, в Америці проводили дослідження про те, що максимальний час, коли діти і батьки можуть подивитися один одному в очі, він лімітований до 19 хвилин на добу. Можливо, це може бути трошки більше чи менше, але ця цифра, по суті, лякає і може нас насторожити.
І тому, що я намагаюся стимулювати, якщо мовчать діти, треба, щоб говорили дорослі. І тоді я намагаюся підняти ту тему. Ми говоримо про безліч тем, які не шаблонні, які, можливо, не входять до курсу шкільної програми. Ініціатором, як правило, є я, але у відповідь на це діти роблять кроки, і вони вже від самої незвичайності теми, вони бувають у такому стані, вони спочатку очікування, а потім вони так чи інакше, якщо тема їх зацікавила, те, що нам цікаво, те нас, ну, допомагає нам розкритися як квітку. І тоді діти починають задавати питання. Серед тем, які, наприклад, ми відверто можемо обговорити, це евтаназія. Мої діти знають, що це таке, і це було для них дуже незвично. Я навіть показала їм, я використовую ті ж соцмережі на декілька хвилин, я підібрала відео і показала їм, навіть, ну, старшим, по суті, деякі моменти, цікаву інформацію, показала цифри, розповіла про країни, де ця евтаназія наповно набирає силу. І це викликало шквал питань. Не одразу, до речі, буває, проходить день-два, а паузу потім... потрібно надати, щоб вони переосмислили це. Буває не одразу. Я спочатку розмовляю. І інколи, знаєте, у підлітків є таке цікаве вираз обличчя, ніби мені все одно. Це мені без міміки. Мені здається, да, мені здається, що це, можливо, типове навіть. Я ще тільки починаюча мама дитини підлітка, тому я не маю багато досвіду. Але мені здається, що вони інколи носять маску «мені все одно» або «мені не цікаво». Але за цією маскою живе та сама дитина, яка дуже хоче почути щось цікаве, по-перше, щось для неї актуальне, і те, щоб вона могла все-таки взяти від батьків, покласти в той кошик, з яким вона піде на дорогу життя. І неважливо, коли їй це знадобиться, але я впевнена, що пам'ять в такому віці працює на 200%. Вони запам'ятають, і в потрібний момент, я на це сподіваюся, ці знання їм зможуть допомогти. І тому незвичайні теми, підняті в родиною, до речі, у нас приймає, беруть участь в обговоренні бабуся, дідусь, у нас велика сім'я, і це допомагає дитині настроїтися, да, зрозуміти, що це цікаво, що є якісь інтереси поза все-таки обмежених дещо банальних істин, які зараз нав'язуються у підліткових, да, каналах. У мене, до речі, таке питання. Ну, як ви вибираєте питання, які будуть цікаві вашим дітям? Тому що, ну, якщо ми десь можемо взяти їхній телефон, подивитися історію, куди вони ходять, це свого роду діти можуть сприйняти як особисте втручання в їхнє особисте життя, вони можуть ще більше замкнутися. І я часто зустрічаю такий негативний момент, що діти можуть там коди ставити на телефони через відпечаток пальців, сканування сітківки ока, щоб ніхто не міг добратися до їхнього особистого гаджета, так як вони вважають це своєю приватною власністю. І любе втручання сприймають надзвичайно боляче, і воно потім замість діалогу виникає лише тільки конфлікт. Як ви підбираєте теми, щоб дітям були вони цікаві, насущні, злободневні і корисні? Ну, по-перше, думаю, що ми можемо, як батьки, зрозуміти, що перші, наприклад, три теми, які цікавлять цих підлітків, це питання власного «я» у цьому світі, тобто де моє місце, хто я такий і хто поруч зі мною. Тобто, як правило, це йде від «я один», да, «я самотній», і це, як правило, відчуває на собі, ми можемо з власного досвіду сказати, це питання самотності, так чи інакше, тому що людина входить в цей світ сама, і вона повинна вибрати, де і з ким вона буде будувати свої зв'язки. Це питання зовнішності, безумовно, і тут я якраз сказала про каску, да, дівчата особливо, вони думають про те, чим вони можуть бути привабливими, але я одразу відкриваю їм, що краса – це надто глибоке поняття. І тому однозначно ми тут говоримо про те, як і, по суті, виглядати гарною, гармонійною, ніжною, але водночас про внутрішню красу. І третє, по суті, ну, моїх дітей, в усякому випадку, це цікавить, це питання, ким я буду. Тобто їх професійний розвиток, і вони вибирають, вдумуються, вони питають, чому. Тому дуже, дуже цікава, наприклад, тема професії. Тобто особистість, професії, краса, майбутнє, ці, да, теми, да, з яких, да, варто, тому що стартувати. Я думаю, що це, і, наприклад, про професії ми дуже багато говорили. Інколи це буквально декілька хвилин. Знову ж таки, якість часу грає роль. І, наприклад, іноді ми можемо стартувати абсолютно спонтанно з пожежників, і навіть з питання маленької дитини можемо розказати про те, як фізично, чому це фізично виснажливо, чи яка жертвеність для цього потрібна, чому це чоловіча професія. І перейти до письменників, танцюристів, музикантів. Мені здається, що це дуже благодатна можливість розкрити і навіть підштовхнути дитину, бо кожному з них через декілька років вибирати своє власне життя. Ну, так як ви ведете рубрику у журналі «Фамілія. Життя видатних людей», кого ви б могли порекомендувати нашим телеглядачам от почитати біографію якоїсь людини, яка б їх надихнула на працю з людьми? Що можна таке цікаве почерпнути? Можливо, навіть якусь книгу чи...
Дякую за запитання. Питання чудове, тому що один з підходів, який теж є дуже благодатним і ефективним, я вважаю, що ми людині дуже завжди цікава інша особистість. Особистість тягнеться до особистості. Тобто я себе постійно з кимось порівнюю. Да, і, можливо, беру за взірець і історія людини. Да? Тобто, я думаю, що історія, як історія держави починається з історії сім'ї, так само історія кожної особистості починається з того, з ким вона порівнює себе, на кого вона орієнтується і хто був їй цікавий. І тому, якщо можна так сказати, я намагаюся оточити моїх дітей, навіть віртуально, тому що, скажімо, правду, в інтернеті можна знайти чудові відеоролики, ютуб, інформацію, дійсно цікаву, потрібну і необхідну для наших дітей. І щодо особистостей, про яких ви запитали, я от зараз закінчила роботу над статтею про поштальйона, звичайного французького поштальйона, який жив наприкінці 19 століття. Якась там знаменита, відома, поштальйон, звичайна. Да. Причому, що мені сподобалося, що сподобалося моїм дітям, він був досить неосвіченою людиною. Я маю на увазі, він міг читати і писати, але таких особливих інтелектуальних талантів він не виявляв. Більше того, він не мав бажання йти далі по інтелектуальному шляху. Але одного разу в ньому просинається мрія, він просто розглядає марки, конверти, листівки. І бачачи всі ті країни, в яких він ніколи в житті не побуває, він починає мріяти про власний палац. Палац для поштальйона. Абсолютно нереально, враховуючи його статки, фінансове положення і соціальний рівень. Він починає мріяти, і ми знаємо, що віра і мрія, вони можуть матеріалізуватися, да, вони можуть стати реальністю. 20 років цей поштальйон на своєму шляху, а кожен день він робив 32-35 кілометрів пішки. Пішки. І про це теж сказати дітям, що це зараз приходить електронний лист за 2 секунди. Я порівняла, ми поговорили про нього, я сказала, що уявляєте собі, якихось 120 років тому поштальйон, щоб принести той паперовий клаптик з, можливо, дуже важливим листом в сім'ю, він мусив зробити 33 кілометри і повернутися додому. І по дорозі він натрапляє на камінь незвичайної форми, і ця уява, можливо, творчий посил від Бога, тому що творчість найкращі взірці творчості, я вважаю, вони відбуваються по промислу Божому. Він починає збирати каміння. Спочатку в сумку, у кишені, а потім у великий такий візок. І всі вважали, що він не в собі. Попереду собі всі 30 кілометрів він штовхає візок, збирає в нього каміння незвичайної форми. Цю людину звали Фердинанд Шеваль. І зараз у містечку Отри у Франції, коли нам пощастить, можливо, там побувати або подивитися відповідний матеріал, ми можемо натрапити на палац звичайного поштальйона. 33 роки з роботи. Камінчика. Від кожного камінчика час збирати камні, як кажуть у Біблії. Він збирав їх 20 казав. Років. Він збирав їх 20 років, його вважали, по суті, ну, щонайменше диваком, а щонайбільше психічно хворим, який, на щастя, не становить загрозу суспільству. Він зібрав це камінь, зібрав його у форми, і чим далі він працював, тим більше, можливо, просинався в ньому такий дар до споглядання. Він бачив у камінні, він втілював, він зробив храм Діви Марії невеличкий. Це реальна жива людина, це історія справжньої людини. Це історія справжньої людини. І коли я закінчила статтю, тобто першу її версію, вона ще не надрукована, я запитала себе, як мені підштовхнути моїх дітей, щось дізнатися про це. Я зробила, можливо, такий трошки жартівливий крок. Я сказала доньці, вона непогано знає мови, вичитай мені, будь ласка, текст. І моя старша донька сіла вичитувати. Я їй поставила як таку робочу задачу, але я потім побачила, як блищать у неї очі, і, по суті, звідти почалася наш старт. Я таким чином, через свою роботу, ну, на щастя, в мене є така можливість, тому що я в свою статтю, я вклала свої думки, я виразила те, що я думаю про це, і потім мої діти змогли це прочитати. І тому я думаю, що Фердинанд Шеваль – одна з особистостей. Абсолютно фантастична особистість, ближче до нас Антон Макаренко. Абсолютно фантастична. До речі, щасливий власний досвід. Я колись пам'ятаю мого батька і діда, які вголос читали цю книжку. У моєму дитинстві ця книжка була прочитана мені. Я не пам'ятаю, звичайно, всіх деталей, але я пам'ятаю, як мені читали вголос мої рідні і близькі. І тому зараз я якомога частіше намагаюся прочитати вголос, своїм голосом, голосом мами, бо він, як кажуть, запам'ятовується від колискової до будь-якої історії, то краще читати не нотації, давайте читати книжки вголос. Цікава думка, замість нотації дітям будемо їм читати вголос книжки. Анна Герман, «Білий ангел» по Польщі, наприклад, тільки одна фраза, розумієте, про кожну цю особистість можна було б створити окрему програму і розповісти, чому саме про неї варто говорити. І теж величезний талант, да, людина,
яка після автокатастрофи піднялася на ноги і стала знову співати. До речі, історія дуже чистого, відданого кохання між нею і чоловіком. Один із зірців, який варто, наприклад, прочитати і як підліткам, і сказати про те, що розумієте, порівняйте. Ви маєте можливість якраз порівняти. Ви казали про такий брудний трохи матеріал, да, банальний, який вони затоплені в тому матеріалі. Якщо вони поринуть туди, вони можуть повірити в те, що існує тільки це. Дати їм альтернативу і показати, так, є, звичайно, погане, а є світле. Звичайно, тобто спрацювати на контрасті, і якщо вони дізнаються, що це ж не ви, це вже не казка, да? Ми говорили про пласт казки, а це пласт реальності, вони ближче до підлітків, навіть до людей нашого віку. Дуже цікаво поринути в ту біографію і розказати хоча б найцікавіше. Якщо я потім поставила пісню, останню її пісню, яку вона вже співала, будучи невиліковно хворою, рак, і ехо, да, медальні ехо друг друга, всі її знають, ехо, пісня російської мови, ехо. І коли ми діти її прослухали, я сказала, відчуйте її голос, це остання пісня, це її останній запис. І на цих, можливо, трохи емоціях, коли людина знає щось особливе про іншу особистість, вона може повчитися, і я вірю, що ми, як батьки, можемо використовувати це як альтернативу, можливо, на стандартну школу для наших дітей. Дивіться, дуже часто в мене таке відбувається, що особливо останній проміжок часу батьки звертаються, кажуть, ми вже просто не маємо сил. Ну, якщо виразитися мовою психології, то це йде таке психологічне вигорання. Коли я не звик, що діти 24 години на добу знаходяться біля мене, мені постійно, крім якихось домашніх справ, крім особистих справ, потрібно багато часу переділяти їм. Діти, звичайно, бувають як діти, не завжди слухняні, не завжди виконують те, чого хочемо ми. І у батьків відбувається таке моральне виснаження, як говорять психологи, вигорання. Ну, хтось радить піти десь прогулятися, зайнятися улюбленою справою, знайти час для себе, порелаксувати чи ще щось. Ну, буває дуже багато різних порад, можна зустріти довкола. Вони, звичайно, індивідуальні і не можуть підійти всім однозначно, бо їх потрібно підбирати, шукати, пробувати, що буде особисто для мене найкраще. Але думаю, що цей процес такого психологічного вигорання зараз є у дуже багатьох сім'ях, і воно зазвичай породжує дуже багато конфліктів, особливо між батьками, між дітьми. А якщо ще в будинку живуть кілька поколінь, дідусь з бабусею, батьки і діти, чи виникають інколи такі конфлікти, і як ви знаходите для себе цей ресурс, черпати сили, енергії, щоб десь знайти час для себе? Тому кожна жінка, вона хоче і гарно, красиво виглядати, і бути гарною хазяйкою. Всіх потрібно і накормити, і в хаті поприбирати, і щоб всі були чистенькі, акуратні, ще повчитися, розповісти щось дітям. Звідки ви черпаєте ці сили? Ну, якщо я скажу, що сили дає тільки Бог, я думаю, що я не помилюся, оскільки зразу поставимо, да, таким краєугольним моментом те, що все-таки без щоденної, хай мінімальної молитви сім'я не живе. Я намагаюся це донести своїм дітям як уже власний досвід. Скажімо так, я пройшла через період, коли я спробувала жити інакше. Да? Усіх у нас трапляються такі періоди. Я лише озвучую дітям те, що я пережила, і намагаюся, щоб вони пішли по шляху правильному. Тобто, перш за все, це хоч невеличка, але щоденний дотик до духовності. По-друге, всі говорять про дистанціювання і ізоляцію, але якщо ми поговоримо про батьків, то мати власний простір, власний час – це дійсно нагальна потреба. І тому, оскільки діти підростають, ми намагаємося кожному членові нашої родини дати трошки часу для себе. І саме можливості побути наодинці. Людина народжена, все-таки бути іноді в такому куточку, де вона залишається сам на сам із своїми думками, із своєю втомою. І саме це, можливо, один з найбільших ресурсів для когось. Це, можливо, для, якщо я говорю, для молодих мам, навіть просто необхідно просто якісний сон. Навіть це дуже банальна істина, але це необхідно. Можливо, це помилкова думка, але можливо краще не думати і кахелю, кухні, і посуд, але поговорити з дітьми, лишити трошки, відсунути буденні справи і дати собі трохи спокій і подумати про щось приємне. Випити чашку чаю разом з дітьми спокійно. Іноді навіть просто помовчати. Допомагає послухати, можливо, комусь класичну музику,
хтось полюбляє духовні співи. Тобто, звичайно, той час, коли ми все-таки перебуваємо в своєму маленькому просторі, і це необхідно і дітям, і нам, це може допомогти. Для мене в цей час я можу або працювати, тому що, на щастя, я люблю свою професію, вона дає мені сили. Працюючи, я черпаю саме там енергію. Працюючи, відпочиваю. Так, працюючи, відпочиваю. Це мій варіант, ну, можливо, я з категорії дійсно щасливих людей. Якщо я пишу статтю, я теж, коли я відкриваю двері кімнати, всі знають, що мама працювала, і вони вже розуміють, що не можна заважати, я виходжу з потенціалом щось розповісти нове своїм дітям, я ніби відпочила. Свого роду це вони зразу ваші перші слухачі і читачі, і оцінюють зразу мамину роботу, виходить так? По суті, так. Вони люблять потримати в руках от новий номер, вони питають, на якій сторінці твоя стаття, кажу, знайди сам. Вони питають, про що це, іноді це буває їм трохи заскладно, але маленьким я можу розповісти. Через призму, дитяче сприйняття. Через призму. А ще дуже допомагає, для нас став ресурсом, дуже невеличкий, але домашній театр. Я іноді прошу їх, 10-15 хвилин, спочатку почалося театр для маленьких. У нас це починалося як театр для маленьких, як сюрприз під Різдво і Новий рік. Це стало нашою домашньою традицією, бере участь навіть дідусь, який стає Дідом Морозом. І наймолодший ще й досі вірить, що він дійсно приїхав. І це такий, розумієте, це такий емоційно насичений момент, коли казка приходить в твій будинок. Оживає казка, оживає. А дорослі на той час намагаються щось зробити. Це невеличкі можуть бути вікторини. І обов'язково міні-міні-вистава. Цього року от якраз вже наближався карантин, вже якось відчувалося навіть трохи у повітрі. Оце напруга, мені так здається, тоді. Тоді ми цього ще не розуміли. Але що ми зробили? Ми переклали з італійської на українську у віршах невеличку легенду про Шевця, який зустрічає маленького Христа на Різдво. Ми її переклали, обробили з дітьми, і це було буквально на 5-6 хвилин, але вони вивчили свої ролі. Мінімальні потрібні були декорації, але ми трошки поринули у таку різдвяну атмосферу. І це теж, мені здається, дуже великий ресурс, який, до речі, підкреслював у своєму вихованні Антон Макаренко. Він за допомогою театру, його всі тоді дуже сильно ганьбили, навіть гнали, це були особливі негативні ставлення з боку радянської влади. Він вважав, що за допомогою театру, в якому, до речі, на одній сцені зустрічалися як викладачі, так і, по суті, минулі кримінальні особистості, а це були його випускники, найскладніші, за допомогою взаємної гармонійної гри вони вчилися на сцені спілкуватися, пізнавати один одного, вони ставали в різних образах, і саме тому народилася така гармонійна, дуже сильна, скажімо так, союз між викладачами і випускниками, вихованцями. Саме тому він мав такі, мені здається, чудові результати. У мене ще виникає таке питання до вас, так як у позакарантинний час фактично майже більшість наших дітей, думаю, наших телеглядачів, вони, звичайно, відвідували недільну школу, відвідували закон Божий десь. На час діти з уст священника чи вчителя при церкві, вони отримували знання про Бога. Вони там вчилися різним християнським чеснотам, десь діти гуртувалися, робили якісь благодійні справи, хендмейд робили. Діти були задіяні. Зараз фактично вони цього всього позбавлені через карантинні обмеження. Як вам у своїй власній родині вдається щось говорити про Бога, розповідати, зараз виконувати цю функцію, яку колись раніше виконувала церква? Дуже складно. Дуже складно. І за відсутності батюшки, як людини, яка виховує, яке має особливо на те призначення, мені здається, що це дуже важко зробити. Тому це питання одне з найболючіших. Знаєте, тема про Бога – це тема, де не можна, як в музичному творі, схибити, де кожна фальшива нота, мені здається, дитиною запам'ятається. Мені надзвичайно складно вибирати певний формат, особливо старшими дітьми. Але у нас, можливо, це трохи смішно, але у нас особливо цікавою, незвичайною темою стала тема про рай. І знову ж таки, вкладаючи спать, замість традиційної казки, воно повернуло само собою на цю тему. І мені дуже сподобалось, по суті, говорила не я, говорили вони. Діти розповідали, як вони собі уявляли отой рай, створений Богом. Це було дуже ніжно, дуже сповнено дитячої віри. І мені лише було варто підтримати просто своїми. Я казала, я не знаю, ніхто не знає, який рай, як це все буде. Але вони так хотіли говорити на цю тему, що ми просто дозволили собі поринути, як ми собі можемо це уявити. Якщо говорити про святих, той самий підхід
якщо у нас є улюблені святі нашої родини, просто улюблені, ми їх, можна сказати, відчуваємо особливо близькими, ми отримували від них справжню дієву допомогу в житті. І тому, коли ми поговоримо про святителя Миколая, Єликійських чудотворців, то це наша, можна сказати, родинна така особистість, можна сказати. Да? Причому не тільки нашого покоління, він шанувався моїми бабусями покійними, прабабусями. Тобто це особливе ставлення. І з цим треба жити. Про Бога, можливо, не треба стільки говорити, скільки жити. І головне – ловити отой вогник в очах дітей. Треба, щоб батьки відчували, коли дитина буде готова поговорити про це. Це не можна, з темою про Бога не можна піти. Тут потрібно такі дуже тонкі відносини, щоб… Так, да, от, наприклад, ми просто момент, маленький момент, коротенька дуже ранішня молитва, і дитина цілує ікону, і раптом мені просто спадає на думку, вони роздивилися, гарна ікона, маленька, ми поставили, а потім само собою просто пішла ця тема про те, як колись людей випробовували на питання християнин, не християнин, якщо ти можеш наступити ногою на ікону і плюнути, ти отримував життя. Якщо ти нахилявся, щоб її поцілувати, ти отримував кулю в лоб. І це траплялося. Це сценарій жахливий, трагічний. Витвір добра і зла в житті. Да, і тому я пояснила їм, що перед ними не тільки витвір мистецтва сам по собі, а те, що може стати своєрідним тестом на їх віру. Кожна маленька ікона може стати тестом. Потім, знову ж таки, у соцмережах, до речі, вони є іноді православно спрямованими. Я деякі інстаграм, навіть акаунти можу порекомендувати. Це «Житейське море», «Нагорне 7». Є дійсно дуже цікаві невеличкі розповіді, майже щоденні, з фотографіями, іноді з відео, які мені стали, по суті, навпаки, допомогою, своєрідним дуже маленьким онлайн-підручником, яке дає мені ідеї. І знову ж таки, ми там читаємо про подібні випадки з історії, і тоді у дітей мені досить прочитати, підібрати, і якщо вони є відгук, тоді ми починаємо говорити про це. Треба чекати момент. У мене ще є таке питання, яке дуже багато батьків зараз з ним зіштовхнулися. Так як у дітей багато вільного часу, їх потрібно чимось зайняти. Або там допомога по господарству, чи біля хати порати, ну багато можна. Як саме ви справляєтеся з цим моментом? Діти чимось допомагають, зайняті, чи вони мають більше зараз вільного часу? Дуже таке складне, майже для 90% сімей, можливо, навіть і більше, це питання, чим зайняти. От, бо фактично з ними не можемо постійно їм там щось розповідати, читати, вчитися. Весь час. Так, потрібно постійно переключати якусь свою роботу і увагу. Тому що найкращий відпочинок – це переключення роботи. Ми можемо фізично працювати, можемо розмову працювати, можемо просто бути пасивними спостерігачами чи слухачами. От як саме з цим моментом ви у вашій родині справляєтеся? Намагаємось поєднувати, як ви сказали, батюшка, різні аспекти. Тому що, ну, наприклад, діти з задоволенням вчаться, і от серед моїх дітей у них, по суті, досить значний час, вони з задоволенням продовжують вчитися влітку самостійно, і знову ж таки тут іноді в поміч і ті самі сайти і інформація з інтернету. Тобто я подивилася, вони здатні і вони продовжують навчання таким чином, по суті, самотужки, і їм це подобається. Це один з варіантів діяльності, що ж тут, нема чого сказати, хай вони йдуть цим шляхом. Але я намагаюся донести до них про необхідність фізичної і щоденної, звичайної праці, від якої, на жаль, дане покоління так сильно відходить. В силу великої техногенності, в силу того, що все-таки нам з екрану показують малюнок такого життя, де можна зайти в кафе, поїсти, випити, посуд уже не потрібно за собою прибирати, сісти в таксі, приїхати додому. І, по суті, да, всі ці наші обов'язки, вони ніби розсмоктуються і зникають. Або роботи, да? Цікавий сюжет. До речі, мої діти дуже піднімали тему, а чому б нам не купити спочатку маленького робота, який підмітає підлогу, потім, можливо, через 10 років ми почали фантазувати, а чому ні? Це ж така добра справа. Людина сидить, а робот замість неї працює. Тоді я включилася у пошук і знайшла, на англійській мові була інформація, 15 найжахливіших сценаріїв розвитку майбутнього. Теж фантастичні, але я їм переклала і показала. І сказала, що оборотною стороною будуть
будуть страшне захворювання серця, судин із-за нерухомості людини. Тому що людина, яка не потрібно зірвати, вибачте, морку чи цибулю з городу і зробити салат, вона вже не рухається. Да? Якщо робот зробить за нас борщ, такі роботи вже є, поставить нам тарілку на стіл, можливо, вона буде смачною, але все-таки рух, творчість, бажання рухатись і бажання активного життя взагалі зникають. Я показала їм ці сценарії, вони трохи посміялися, трохи сказали, цього не може бути, але мені здається, що це змусило їх задуматися. На щастя, є невеличкий шматочок землі, і чим старше стаю я, бо я виросла у місті, і мені теж, скажімо так, сценарій сільського життя ще для мене, можливо, не завжди легкий. Я думаю, що кличе іноді земля, звичайна праця і нормальна фізична втома. Тому що має бути нормальна фізична втома для того, щоб дитина відчувала себе і щасливою, і здоровою, і гармонійною. От не виникає у вас якихось, припустимо, конфліктів у родині, так як іде, як ви вже зауважили, у вас живе дідусь із бабусею разом, ви і діти. Як ви це все стараєтеся поєднувати? До кого діти більше тягнуться? До дідуся з бабусею? Тому що десь з практики часто зустрічаєш і розповідають, і читаємо навіть у житті святорівного апостола князя Володимира, що більше на його вплив на виховання сказала бабуся рівноапостольна княгиня Ольга, аніж фактично мама. У вас родині як відбувається? Дідусь з бабусею приймають активну в цьому участь, чи більше це все лягає на ваші плечі? І якщо приймають, то що саме вони... Які функції виконують, який їхній вплив на дітей? Величезне, мені дуже пощастило. Наша родина, не знаю, чи це традиційно для України, для в цілому, але в нашій родині традиційно дуже велику участь брали бабусі і дідусі саме у вихованні, я маю на увазі у духовному вихованні, можна сказати, в історичному плані, в передачі все-таки тієї абсолютно нематеріальної субстанції, яка називається історія родини. І я вважаю, що це в цьому їхня роль абсолютно не може бути замінена на роль батька і матері на певному етапі, тому що ми колись з вами теж станемо дідом і бабкою, тоді вже це буде наша роль. Да? А на цьому етапі все-таки те покоління, яке зараз от їм 70-80, дай їм Бог здоров'я, вони це фактичні книжки, приховані в людях. Це книжки спогадів, життєвий досвід. Навіть ставлення. І коли моя дочка тиждень тому мені, по суті, відверто сказала, старша, ти знаєш, ну як би так сказати, я зараз, я бабусю люблю, можливо, більше, ніж те, бо вона мені ближча. То я сказала, ти знаєш, я сказала своїй мамі, я кажу, я тобі дякую. А ще я кажу, я боялася тобі признатися, коли я була підлітком, я теж любила свою бабусю. Оце враження близькості, враження, тому що моя бабуся сформувала мене як особистість, бабуся по мамі. І вона повторила просто мою фразу. Тобто нічого тут такого, я думаю, може дивного немає, але це прекрасно, коли діти отримають різний досвід, різну турботу, різні знання, різний підхід і такий багатогранний. Моїм дітям в цьому плані пощастило. Знаєте, я би ще хотів задати на таке питання, так як наша передача вже, на превеликий жаль, наближається до завершення. Я глядачам відкрию таку невеличку вашу родинну таємницю, так як ваша прабабуся, блаженна Іуліта Педан, вона вже причислена до ліку святих, так, наскільки мені відомо? Є постанова священного синоду про причислення до ліку святих. Про канонізацію. Ну і знаєте, у родині таке відчуття, якщо в мене в родині є хтось святий, яке це виховання, от припустимо, як ваша мама, бабуся розповідали, як саме вона виховувала своїх дітей, як прививала їм цю любов до Бога, ці християнські цінності, це як на завершення очима святих, устами святих, як саме це відбувалося виховання у вашій родині? Як воно вплинуло на вас? Ви знаєте, це теж велике щастя, скажімо, зразу скажемо, що це подарунок скоріше від Бога і від долі, да? Тому що це абсолютно не заслуга ні моя, ні моїх батьків. І на щастя, у нас починається навіть з матеріальної традиції, у нас є вдома величезна книга, рукописна книга, по суті, життя наразі блаженної сповідниці Іуліти Педан, написана її дочкою. І в дитинстві це була та книжка, по якій я, по суті, читала історію родини. Там дуже багато випадків, зараз це все вже надрукована книга, це можна прочитати у друкованому варіанті, але для мене і моїх дітей це були живі літери живої історії, і варто просто сказати, коли вони сказали, розкажи мені щось про бабусю,
Я їм просто сказала навіть одну цифру – 8 років у в'язниці за Христа. І тоді, коли вони сказали, а чому, як вона могла залишити своїх 4 дітей, кинути їх на призволяще, чому вона не лишилася з ними, чому вона вибрала цей шлях, тоді це відкриває можливість для діалогу. І я тоді, вони хочуть почути від мене, а я здатна їм сказати, чому. Вдома є ікона, і коли підходиш до куточку святого, да, на щастя, мої діти можуть подивитися, поруч стоїть фотографія, жива історична фотографія їх прабабусі, і поруч нещодавно написана її ікона, вони можуть прикластися і відчути родинний цей зв'язок і ниточку, молитися. Живу ниточку, яка все-таки тягнеться. Я думаю, що це справляє вплив більше не на якомусь інтелектуальному рівні. Це враження. Старша дочка побувала на могилі. На жаль, із-за карантину ми не можемо зараз поїхати і поклонитися, тому що її мощі спочивають у селі Петрово. Але перше, що ми зробимо, коли закінчаться важкі часи, це, мабуть, зберемо всіх дітей. Це буде таке паломництво туди, де нас чекають. Це наше родове гніздо, як кажуть, да? Село Петрове, і там на нас чекає вона, а це жива історія. І буду сподіватися, що мої діти будуть, захочуть йти по цьому шляху. А вона завжди проводила тільки одне, якщо ви запитали про виховання, вона завжди казала одне – іди до Бога. У неї було все дуже коротко, вона дуже багато не говорила. Бути з коротке, Богом. Таке змістовне. Бути з Богом, все інше, вона була теж, по суті, не дуже письменна. Її освіта – це була освіта людини, яка жила вірою. Ну і на завершення, шановні наші телеглядачі, я би хотів сказати, так як ми з вами зараз живемо, дуже складний непростий час. Ми не можемо десь подивитися на досвід поклінь, які жили перед нами, тому що такого саме періоду ніхто ніколи не переживав. І десь ми вчимося жити, вчимося спілкуватися зі своїми власними дітьми. І щоб не трапилося так, як, припустимо, багато хто з соціологів прогнозували, коли люди будуть закриті в чотирьох стінах знаходитися на карантині, це десь сплотить їх, більше об'єднає родинні стосунки, взаємовідносини. Як ми бачимо приклад Китаю, коли закінчився карантин, дуже багато сімей просто розвалилося. Звичайно, ми мусимо над цим працювати, десь думати, вдосконалювати самих себе, виправляти самих себе, в чомусь змінюватися і каятися, визнаючи свої десь неправильні слова, неправильні вчинки, бачачи ті страсті, які живуть у нас. Але нам потрібно навчитися правильно сприймати виклики часу. Я би хотів на завершення процитувати Лук'яненка, який написав у своїй книзі «Лабіринт відображень» саме такі слова. «Ми пірнули в цей світ, не розібравшись з тим, що залишилося за спиною. Не вміючи жити в одному світі, ми породили інший і не знаємо, куди йти і до чого прагнути». Саме в сьогоднішній передачі ми з вами пробували розібратися у тих наших прагненнях, у тих наших сподіваннях, у тих наших шляхах, куди ми повинні йти, куди ми повинні прямувати. А що найголовніше – будувати своє майбутнє. Свої майбутні стосунки з нашими дітьми, свої майбутні стосунки з нашими рідними і близькими нам людьми. Призиваючи на вас Боже благословіння, прошу Бога вам мудрості, щоб ми всі разом вчилися йти правильним шляхом. Я сподіваюся, що наша зустріч з Марією – це не перша зустріч, ми ще багато разів будемо зустрічатися. І так як ми чули, що дуже багато її цікавих думок можна зустріти, побачити, почитати на сторінках журналу «Фамілія». Це, до речі, я його надзвичайно люблю читати, там знаходять для себе корисну інформацію як підлітки, так і дорослі. Тому наші зустрічі з вами будуть частішими не тільки на сторінках журналу, а сподіваюся, що в цій студії ми ще з вами зустрінемося. І так як в нас є дуже багато тем, і сьогоднішню тему ми навіть наполовину не розкрили за брак часу, тому ще, шановні телеглядачі, у нас з Божою помічю, що будуть наступні зустрічі. Щиро дякуємо вам, що знайшли у своєму такому щільному, щоденному, буденному, не дивлячись навіть на карантин, графіку роботи зі своїми дітьми, що знайшли час, приділили його нам, поділитися таким своїм невеличким життєвим досвідом. Тому що, читаючи десь в книгах досвід, це він для нас, ну, десь, можливо, навіть в якійсь мірі чужий. Його важко сприйняти, тому що він не мій. А коли я бачу перед собою живу людину, яка з такими же самими, можливо, якимись страстями, гріхами, як у мене, пороками, недостатками, але вона йде якимось шляхом, я маю як ту зірку, котра вказує мені дорогу, куди мені прямувати, як будувати свій шлях, як будувати своє життя. Тому щиро, ще раз вам дякуємо за участь у нашій передачі. І до скорих зустрічей, і до побачення, шановні наші телеглядачі.